Да. Були два кітлаки. А після того було ще, але ми вже як ми приїхали у 54-му році, ми приїхали, то вже не було. Вже не було. Вже десь було, що то в Чинівіна Штриці, там є пам'ятник, що там ішов Ідан Лисівський. У Чиневі він жив у цій першій хатині, у цій як цвинтар у Чиневі, тут хата є. Та він там жив, той наш. Я не забула, як він це називав. Псевдо, то такі псевдо були. Грім він це називав. Та він йшов туди на Реснятий. Ішов, і то його там совіти вбили на Штриці. Та то було, був якесь було відкриття, колись було тамка. Та його там вбили. А були мій двоюрідний брат, та ще два були у рідному Стрия на подри зимувалися. От, та й вони вже їсти давали, все, та й не знали, що той їх було 4 їх. А той, що їх ніби з ними найстарший, та й пішов, не таке знаю, де пішов. Він пішов у Рожнятів, та й се зголосив. Та й каже, я буду їх переводити. Каже, а ви їх половите. Ну, та й вони вже навесні перезимувалися, та й так десь досвіта встали, зібралися, та й він їх підвів сюди, як Лавадія, десь туди, на Ріснєті, туди, десь туди, чи тут, де Ріпенський млин був, та десь тамка у лісі. Та й він їх вів туди, а то не дивляться, а то москалі. Не автомати в руки, а той сказав не стріляти. Та й вони вже увиділи, що він їх здав. Ну, та й вони їх половили. Та й був один Лисівський, Дмитр був, брат мій, то він був за 3 роки або за 4. Партизанці, а той лише був рік, той, що нам розказував. Як це називали вони? Той називався Дмитр, той Скалівський Дмитр, а той називався Федір Натів. О. До того піхманці, що тепер вчителька директором. Тих піхманців, що був Іван Піхманець такий, то його брат. То його брат був наймолодший. Та й мене взяли мене, та їх забрали, його засудили, бо він казав, що його взяли з того. З вагона, як везли у Херсон у 50-му році. Ну, та й що він не хотів йти. Ну, а брат мій мав ташку тут з усіма документами, він був провідником таким, знаєш. Та й всюди було Скалівський, Скалівський, він писався фамілія, Дмитр Скалівський. Та й був Штефан ще такий, Бойко, тут кого з Лицівки, ще з ними. А які псевдо вони мали, не знаєте? Не знаю, я їх не знаю, псевдо. Не знаю, що той був Штефан, той Федір, а наш був Дмитр. А той провідник не знаю, як був. Їх забрали у Франківське. А потім той Дмитр Лисівський їздив у Франківське,
дивитися там, коли знайшов їхню історію, що як їх забрали, що їх у Львові розстріляли, Дмитра і того Стефана. А Федір вернувся з Сибіру, був засуджений, вернувся і так нам усім розказував, як з ними сталося. От там, то тата була на Сибіру поза Дмитра. Поза Дмитра, та тата ходила до ворожки до тої. Вона каже, Дмитро жиє в закритій зоні, йому не можна ні писати, ні читати. Ну то вже Україна 20 років, то вже би десь, ну а йому вже буде коло скоро 90, він вже, ну він з 30-го року десь, 80 з чимось. А то він казав Дмитро, що то неправда, каже, їх розстріляли, бо я знайшов документи, котрої години все у Львові їх розстріляли. Mm-hmm. Той Дмитр був. Бо я, а його тата в Сибіру, та й дві доньки тетини, і ще син був тети. Він женив, був, служив у Москві, і вженився в Москві, в якогось сержанта. О, а я у двері кажу тетині, ну шукай по тим, бо тут шукають. Шукай Скалівського Василя Михайловича. А вона каже, немає, я вже тільки передивилася, є, що шукає Скалівський Дмитра Скалівського, та би Дмитра того, що вбитий. Тебе то Василь шукає Дмитра. Ну, а то його нема. А я кажу, ди, ми бися, ну, якби соєдинили бися, якби знали. Бо він, я знаю, з якого він року, десь з 48-го або 47-го його маленького забрали з татом на собі. Ходили до хати, прийдуть до хати голоднюнькі такі, нещасні. Та й вже щось їсти варять, та й дають. Бабо, а то ті наші хлопці вже пильнують по дорозі, бо аби де совіти не надійшли, бо аби ще не докупи, аби не вибили. Бо одного разу в горішному кінці посходили, та й десь по хатах були. А москалі відти прийшли і з долу, і з гору в село обступили. Та й то-то. А вони зачели були, може, не тікали, були десь у хатах ховали. Вони зачели тікати, та й дуже много туди вибили. Дуже много. А одного поби, одного станичного стігнули. На пластю так в лісі вбили, та й стігнули його на пластю, та й він ще дихав, та й ходили, та й усіх заставляли. Чий син, а ну, мамів склик, зганяли, та й мамисі відпирали, що то не мій, що то не мій, бо всі ці бояли Сибіру. Та й так умер там. Та вже його забрали в Рожняті. А то в Рожнятові отако трупи стояли там коло воєнкомату. Тому десь я казала, що там яму викопали та й зметали так. А одного у хаті був слабий на тифус. Та й тут, та й а то блава, а блава як вже зайде. То вже хата в хату, шукають усюди, і в постелі, і на печі, і всюди шукають. Та й тут, а вони його сховали на піч, та й так, знаєш, то би я у ліжку так застеліли і підголовлі на печі. І якийсь один зайшов і знайшов його на підголовлі.
Та й, а він не пам'ятає нічого, бо він у річках, він на тип слабий. Що жінка просить, що жінка плаче, пусти його. Та й то мій чоловік, то мій чоловік, на, не кажеш, то не Бандера, то її чоловік. А мати зачали, то твій син, вона каже, ні, то не мій син. І мати си відперла від дитини. А той взяв та й струнив багнет, та його проколов. А ми біжимо, діти, дивитися, знаєш, до хати, бо я була цікава до того всього. Кажу, що вбили, вбили. Ми, а я біжу, а він так, знаєш, то пороги високі такі дуже були. А він у хаті під порогом лежить у кервах, волос жовтюнький. Ми ще так глипнули, діти поприбігали. Та й то та його вбили. Та його то не вбили, та. А її забрали на Сибір. Все одно матір забрали на Сибір. Вона думала, що це відріче, та її не заберуть на Сибір. А то її забрали так. Та й тоді вбили. Та ще. А то ти вже вбили трьох невинних, приїхали з Німеччини, дві сестри. Та й їх забрали були в Німеччину, та й вернулися додому. Та й не знали, що вдома, що в нас така партизанка. Вернулися додому, та й не відправляли. Та й вони що привезли, все віддали. Все віддали, та їм так не треба було, то сільські брали. То сільські партизанові, тому треба було димки чи блюзки. Сільські брали. Брали, вони щось не дали. Та й взяли дві їх. Одні 18 років, а одні 26. Взяли до клубу. То та Юля впала до ніг, плаче, просить, що скажете, все буду робити. Лиш даруйте ми життя. Та де? До рані повісили туту і туту. А матір не могли, мати десь тікала, коло хати тікала. А потім залетіла якось під піч. Та вони вже не могли нічого зробити, і під столетом її там убили під пічу. А й витягнули ти. Та й так трьох вечора знищили. Що не, що, щось не, да, не додали. Потім пізнавали. Він скоро той чоловік умер. Пізнавали потім на його жінці. Тих дівок спідницю. То був з Лицівки? Бабая ж, що ходила. То й дав погоркою. Угу. І то було тяженько дитинку.